Міжнародна наукова літня школа на базі Сумдуу та СНАУ завершилась. За новими знаннями та досвідом до Сум кілька тижнів тому приїхали студенти з Чехії. Чим займалися учасники школи та як проходили навчання – дивіться далі у сюжеті. Протягом 2 тижнів учасники наукової літньої школи слухали спеціальні лекції на тему розвитку агрокооперацій у різних країнах світу, а також виїжджали до місцевих агрокооперативів для проведення польових досліджень та збору даних. І сьогодні ми маємо можливість на власні очі подивитися, як це все працює. І мені дуже сильно подобається. Ми мали можливість спробувати продукцію, яку цей кооператив має. Ну, вони пробують це все виробляти і реалізовувати. Студенти із захопленням цікавилися темою кооперативів, вивчали їх структуру та виробництво. Ну, взагалі від 30 і далі. Так, яка причина створення кооперативу була? Ви знаєте, люба причина отримання коштів – це є з бізнесу. Це в нас є отримання прибутку. Ми сьогодні, звісно, дуже удивлені і раді, що приїхала молодь, яка фінансується європейськими школами, в частності, я так зрозумів, чеським направленням. І я так, для молодежі полезно подивитися, що ми починаємо, імея якийсь опит в кооперації. Ми з великим задоволенням передамо наші, те, що ми напрацювали, передамо всі наші знання, передамо який опит, той, який у нас залишився, той, який є в нас. Саме головне, щоб у дітей вселити оптимізм, і щоб вони працювали і вірили в те, чим вони займаються. Під час практичної частини програми учасники школи збирали дані, польові дослідження, обробляли їх та надавали звітність. Кожна група мала свою агрокооперативу, яку я повинна була посетити, розмовляти з членами этого общества, собирать данные. В то же время группа, которая собирала данные в кооперативе, оставалась там, а остальные должны были ходить по поселку, собирать данные от местных людей. Главной целью было исследовать кооперативы в Сумской области. Мы объездили 6 кооперативов, где провели 3 дня, общаясь с фермерами. После этого мы должны были анализировать данные и написать научную работу. За період, проведений у науковій школі, студенти удосконалили свої навички у сфері проведення дослідження, отримали нові знання та обмінялися набутим досвідом. По завершенню 2 тижнів всім учасникам вручили сертифікати та подарунки. Ірина Дворниченко, Олександр Сокол, Юрій Грибенюк. Новини СТС.